Кінострічка «Моя земля» розповідає про мотивацію бійців-добровольців і поділена на дві частини. Другу документальну знімали на Донбасі, в селі Широкине. А розпочинає стрічку художня історія. Її відзняли у Дніпрі та Харкові. Це історія журналіста Богдана, який приїхав в зону АТО, і у нього чомусь було сформовано мнение по поводу причини, чому ребята йдуть захищати свою землю. У нього не було того опыта, чтобы понять. Вот это вот у него не было чувства его земли. И вот только там он почувствовал это. Продовж 30 хвилин фільму герой мандрує чотирма історичними протистояннями, в яких українці виборювали свободу. Це боротьба з печенігами часів Київської Русі, з монголо-татарами у часи козацтва і нацистами у Другій світовій. Ми хотіли показати на прикладі тих часів козацтва Київської Русі, Другої світової війни, як люди йшли захищати свою землю. І ці сюжети будуть в початку фільму, а потім буде вже інтерв'ю реальних військових, які зараз воюють на сході. Ці інтерв'ю і являють собою документальну частину стрічки. В них вояки розповідають, чому пішли на передову добровольцями. Доброволець сидів на дивані, терпів, переписувався в різних соцсетях, ругався, не витримав, сів і поїхав. На фільм попав случайно, мене попросили допомогти во время зйомок. Приїхав фізично працювати. Сказали, що підхожу, одягли в козацьку одежду. Там в епізодичних ролях знімався. У «Моїй землі» грають атовці, історики і професійні актори. Останні взяли на себе трьох центральних персонажів художньої частини. Тим часом військових можна побачити ще й за лаштунками. Автор ідеї та композитор фільму також пройшли крізь АТО та Майдан. Це життя писано російській мові. Вірші, балади, романси. Для багатьох виконавців писав. А на Майдані зрозумів одну річ, згадав слова Назарія Римчука. Чудові речі, але прошу, напиши хоч раз на українській мові. І почав писати українською мовою. Ініціатором створення фільму була Дніпропетровська обласна рада. На зйомки з бюджету області виділили 300 тисяч гривень. Але все-таки це малобюджетний проєкт, тому складності во всьому. Оператори натягували фрострами агроткані, вместо того, щоб ставить профессиональный гриб, да, то есть копали, они же операторы копали перед и после смены ямы для того, чтобы там актеры сидели. То есть я возила съемочную группу, возила еду. Але попри складнощі, фільм таки відзняли. Незабаром стрічку розповсюдять до перегляду в школах, а згодом вона вийде на теле- та кіноекрани. Дивитись його треба всім, в першу чергу студентам, викладачам, вчителям. Щодо показу його більш молодшим дітям, ми спрямуємо цей фільм на експертизу, щоб визначити вік дітей, з якого можна передивитись цей фільм, тому що дійсно це війна, це кров і відверто це вбивство. Однак до широкого загалу «Мою землю» подадуть не так швидко. Спочатку фільм візьме участь у різноманітних кінофестивалях. Юлія Красовська, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.